Вітаю вас, шановні глядачі і пане президенте. Цей тиждень дуже рясний на події у світі і в Україні. Отже, нам є про що говорити. І давайте почнемо одразу з реальної загрози. Останніми днями настільки загострилося протистояння в Сирії, що експерти називають і оцінюють ситуацію як за крок до війни на Близькому Сході. І при цьому прагматично припускають, що Путіну буде не до нас. Які ваші прогнози? Вітаю, шановні глядачі. Вітаю вас. Я дуже радий можливості поспілкуватися. Христос воскрес, оскільки ми одразу вже після Великодніх свят. І, на жаль, наша Великодня спокою, стабільності, миру в світі не додали. Мова йдеться не лише про події в Сирії, де відбулося застосування хімічної зброї сирійською армією Асада і за допомогою Російської Федерації, яка координувала, а можливо, брала участь в цьому злочині. Це було підтверджено документами, які виносилися Сполученими Штатами Америки і Британією на засідання Ради Національної Ради Безпеки Організації Об'єднаних Націй. І ситуація, безумовно, є дуже загрозливою. Застосування хімічної зброї протирічить всім конвенціям Організації Об'єднаних Націй, є надзвичайно небезпечною, є де-факто застосуванням зброї масового враження. Друга позиція – це є той факт, що Росія застосовувала хімічну зброю не лише в Сирії, але вперше за багато-багато років хімічна зброя Російською Федерацією була застосована в Європі. І спроба замах на вбивство пана Скрипаля, колишнього співробітника Головного розвідувального управління Російської Федерації, і використання активних речовин отрути, які вже ми маємо офіційне заключення міжнародної експертної лабораторії, яка уповноважена давати ці подібні заключення, стверджується, що це є той види отрути, який наголошувала Велика Британія, підтверджуючи звинувачення Великої Британії. Ви пам'ятаєте, що Україна пліч-опліч була з усім світом, і разом з Сполученими Штатами Америки, з Британією, ми вислали росіян, які називалися дипломатами, а за інформацією наших спецслужб проводили розвідувальну діяльність. І цей знак солідарності України був дуже високо оцінений нашими партнерами. Це є адекватна реакція на ті події, що відбулися. Тут маємо два висновки. Перший висновок. Організація Об'єднаних Націй потребує негайного реформування, позбавити права вето країну-агресора. І друге питання, що нам потрібно підвищити ефективність інших безпекових союзів, в тому числі НАТО, в тому числі і ширше відкрити двері для України в це безпекове об'єднання. Пане президенте, якраз коли говоримо про Радбез ООН, про право вето, і ви говорите про миротворчу місію, от в цьому контексті зараз триває дуже активна фаза домовленостей щодо розгортання миротворчої місії на Донбасі. Офіційно вже декілька країн зголосилися взяти участь у цій місії. Днями у вас так само відбулися надзвичайно вдалі переговори у Туреччині. Під час обговорення питання миротворців, чи говорите ви про якісь, ну, бодай не дати, а терміни ведення миротворчої місії на окуповану територію Донбасу? Враховуючи так само, що от ви самі говорите, і всі ми знаємо, що Радбез ООН, де Росія є постійним представником Радбез ООН, вона просто заветує це рішення, тому що вона такого формату, на якому наполягає цивілізований світ, абсолютно не хоче. Я вам готовий розповісти лише події останніх 5 днів. Візит в Туреччину, ефективні переговори з Ердоганом, з Реджеп Тайєп Ердоганом, президентом, який щойно провів в Стамбулі дуже важливі міжнародні заходи. З Мевлютом Чавушоглу, міністром закордонних справ, де ми чітко наголосили, в тому числі і координацію наших дій в безпековому форматі. З візит в Німеччину, де ретельно обговорювалося питання з канцлером Ангелою Меркель, з президентом, давнім другом України, також як і канцлер Франк-Вальтером Штайнмайером, новим міністром закордонних справ, де багато хто мали помітити надзвичайно потужний посил. Німеччина,
нарешті почала називати події на сході нашої держави агресією Російської Федерації проти суверенної і незалежної України. Це є дуже потужна дипломатична перемога. І скрізь телефонні розмови з прем'єром Великої Британії Терезою Мей, телефонні розмови з щойно переобраним президентом Єгипту, телефонні розмови з президентом переобраним Азербайджаном Ільхам Гідарчем Алієвим і багатьма іншими. Україна сьогодні є абсолютним важливим гравцем на світовій політичній карті. Для нас питання надзвичайно важливе, питання миротворців. І якщо навіть півтора роки тому, два роки тому, світ слухати не хотів про миротворців, по-перше, вони казали, це дуже дорого, це декілька мільярдів доларів, вся місія. По-друге, ніхто не поїде в Україну для того, щоб допомогти Україні встановити мир як ключовий елемент мінських домовленостей і повернути захоплені росіянами землі під український суверенітет. І це не лише події останнього тижня. У нас на сьогоднішній день більше чотирьох десятків країн погодилося взяти участь в складі миротворчої операції. Починаючи від Канади, і моїх переговорів з Жустіном Трюдо, починаючи від представників країн Великої Сімки, і завершуючи, наприклад, країнами Європейського Союзу, які не є членами НАТО. Австрія, Швеція, Фінляндія і багато-багато інших. І на сьогоднішній день вже створюється атмосфера, що миротворці потрібні. Без миротворців не можна. І ти не можеш, шановний пан Путін, або не шановний, пояснити світу, а чого ж ти проти? Значить, це на тобі лежить відповідальність щодо щоденного поранення та вбивств українських військових і українських цивільних. На тобі особисто лежить відповідальність щодо розгортання війни і агресії проти нашої держави. І ти дуже легко це можеш зробити. Це просто незастосування права вето. Більше від тебе ніхто нічого не потребує. І формат має бути такий, що мандат миротворців має бути по всій окупованій території. І миротворці, вони ж не кисейні баришні, бо я думаю, що розуміння також було дуже дивне, коли вони пропонували застосовувати миротворців як ескорт так, це для спостерігачів Організації Об'єднаних Націй. Ескорт – це дещо інше, шановні або не шановні росіяни. А у нас потрібна повноцінна миротворча місія, яка буде мати мандат, повноваження і можливості щодо роззброєння незаконних збройних формувань російського або місцевого походження під контролем росіян, які в порушення закону в кількості більше 45-50 тисяч осіб забезпечують вашу окупацію. І тоді миротворці зайшли, допомогли роззброїти, встановили мир і необхідні безпекові кондиції, умови для початку політичного регулювання через місцеві вибори, де на місцевих виборах можуть брати участь українські політичні партії, українські компанії, українські ЗМІ, міжнародні спостерігачі, які дозволять нам провести вільне волевиявлення громадян, в тому числі із урахуванням голосів тимчасово переміщених осіб, які були примушені покинути окуповану територію, а мова йдеться про 1 600 000, це сотні тисяч українських громадян, які позбавляють свого права обирати собі місцеву владу і боротися за повернення України. Тому миротворці є надзвичайно важливе. І так само, як і агресія, уже ніхто не має використовувати термін «конфлікт на Сході», а це саме агресія, так і саме миротворці. Без миротворців. Той, хто проти миротворців, той за війну. І ми не допустимо, щоб українців вбивали. А є якісь сроки? Да? Тут дуже інші запитання, власне, часові терміни. Коли це може відбутися? Ми готові. Як тільки Росія буде прийме позицію всього світу, негайно виносити це питання на голосування в Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Багато членів Ради безпеки готові підтримати узгоджений проект. Я особисто звернувся до генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутєреша, щоб на схід України було спрямовано
спеціальна оцінювачна місія для того, щоб ми оцінили, точніше, ООН оцінила вартість, чисельність, терміни розгортання, попередні умови. І почалася практична робота щодо реалізації зазначеного проєкту. А коли вони можуть до нас приїхати? Оціночна місія може приїхати за рішенням Генерального секретаря без рішення Ради безпеки. Угу. Але загалом я роблю все можливе для того, щоб ми розгорнули цю місію вже в 2018 році. Я немножко уточню по твоему вопросу, если можно. Буквально через месяц статус АТО изменится на операцию Объединенных сил. Я думаю, що не через місяць, да? А воно має змінитися, розкрию таємницю, 30 квітня. Які преимущества цього нового статусу? Проблема не в преимуществах або перевагах. Я думаю, що на сьогоднішній день це кардинально міняє організацію управління військовою структурою. Антитерористична операція знаходиться під керівництвом Служби безпеки України. Взаємодія між Службою безпеки України і приданими підрозділами Збройних сил України, Національної поліції, Національної гвардії є абсолютно іншими, ніж ті, що передбачені в законі про реінтеграцію Донбасу. І я дуже дякую парламенту, Верховній Раді, що підтримала мої пропозиції щодо стратегії звільнення Донбасу. І керівництво переходить до Збройних сил України. І в Збройних силах України з'являються додаткові повноваження щодо реагування на агресію. В Збройних силах України переходить під їх підпорядкування під частини та підрозділи Національної гвардії, Служби безпеки України, прикордонників, Національної поліції і інших. Ми безумовно переконані, що це зробить дії українських військових набагато більш ефективними, не лише в відсічі збройної агресії, а й в протидії диверсійним групам. Ви знаєте, що кількість спроб терористичних атак проти України вже перевалила за 400. Терористи готуються в лагерях, які розташовані в таборах Ростовської, Білгородської, Курської та інших областей Російської Федерації. Частина з них набирається і вербується на українській окупованій території, частина – це російські громадяни, то українська держава має бути об'єднана, сильна, разом з українським суспільством, українським народом, для того, щоб протидіяти цим загрозам. Петро Олексійович, ми можемо повернутися к вашому візиту в Германію і общенню з Меркель відносительно Северного потока 2. Розкажіть, є ли у нас хоч якийсь шанс, що він буде заморожений, тому що Фінляндія і Германія вже підписали? Якщо цього шансу немає, то які зараз ми міри вже приймаємо для того, щоб бути готовими к тому, що ця труба на нашу голову упаде? Ключова позиція, яку ми демонструємо нашим партнерам, і для нас це сьогодні є величезна актуальність. Я включив до складу делегації пана Кобальова, голову НАК «Нафтогаз України», і не дав йому слово під час переговорів з канцлером. Ми домовились по низці практичних кроків. І результатом переговорів було те, що Німеччина вперше заявила, перший пункт, що «Північний поток» є не лише економічним, а політичним проєктом. Що ми доводили багато місяців. І друге, що він не може бути реалізований, не враховуючи інтереси України. І вже через день, наступного дня, під час переговорів з великим другом України, прем'єр-міністром Данії, паном Расмусеном, також було задекларовано, що Данія, яка є на сьогоднішній день форпостом, і уряд Данії поки що надзвичайно відповідально підходить до надання дозволу росіянам. В якості також дуже важливої умови є захист інтересів України. Слухайте, коли це було, щоб більшість європейських країн в своїх переговорах по внутрішнім рішенням, по енергетичній безпеці Європейського Союзу, кожний раз наголошував на необхідності врахування інтересів України. Це і є сьогодні результати підписаної угоди про асоціацію, результати реформ, які здійснила Україна, які визнані Європейським Союзом, включно з енергетичними реформами, і є фактично фундаментом для розширення напрямків співпраці, так називаємо «Східне партнерство плюс».
Бо ми передбачаємо включити туди для тих країн, які прагнуть європейської інтеграції. Мова йдеться про Україну. Ми провели дуже ефективні консультації з Молдовою і Грузією. Для того, щоб був включений енергетичний пакет або енергетична угода, де країни Східного партнерства плюс отримують ті самі права, що і країни-члени. Цифровий союз, який надасть можливості ефективного включення цих країн в цифровий союз Європейського Союзу, починаючи від дуже простих речей, як роумінг для українських громадян, які, використовуючи безвіз, вільно подорожують країнами, чому б вони не мали ті самі права, як і громадяни Європейського Союзу з точки зору комунікації. Ви коли говорите об інтересах України, які будуть учтені, мається в виду, що наша ГТС все одно буде цей об'єм газу переганяти? В этом, в эти интересы учтены? Це можуть бути різні варіанти, починаючи від того, що Україні буде гарантовано не зниження обсягу транзиту. Але проблема, в тому об'ємі, в якому воно січе. Є зараз, так. Да. Але проблема в тому, що ніхто це не може гарантувати. Гарантувати це може лише той, хто постачає. Чим? Підписаною угодою, яка гарантується в тому числі рішенням суду. Так і зараз. Я хочу наголосити, що всі газові угоди Російської Федерації з усіма країнами Європейського Союзу мають арбітражну оговорку, як Стокгольмський арбітраж. Да. І сьогодні ми бачимо, що Росія не виконує рішення Стокгольмського арбітражу не лише в частині сплати нам 4,6 мільярда доларів як компенсації збитків, які виграла Україна, так і в частині постачання нам газу, де росіяни зобов'язані були виконувати контракт, і суд це підтвердив. І сьогодні наскільки Росія ненадійний постачальник, бачить вся Європа. І в будь-якому разі час працює на нас. І хочу наголосити і заспокоїти всіх українців. Кожний долар з рішення про 4,6 мільярдів доларів Україна отримає. Ми, я в цьому абсолютно впевнений як президент, ми координуємо дії наших юристів, і в мене не виникає жодного сумніву з цього приводу. Є єдине обставина, що кожен день затримки виплат приносить або збільшує суму, яку «Газпром» має виплатити нам, мінімум на півмільйона доларів в день. Якщо хтось готовий додаткових півмільйона доларів профінансувати Україну, це та ціна, яку росіяни заплатять. Я хочу ще раз наголосити, Росія не обійдеться без української газотранспортної системи. В будь-якому Перше. Разі. В будь-якому разі, після 2019 року в тому числі. Друга позиція. Що Північний поток є абсолютно політичним проєктом. Він, туди треба вкласти 15-20 мільярдів, у нас система готова. Причому ми готові транспортувати не 70, 80, 90 або 94-97 мільярдів кубів газу, які були транспортовані до 2017 році. Ми готові транспортувати і 150 мільярдів. Тобто будівництво Північного потоку, викидання на вітер 20 мільярдів цих грошей, воно є абсолютно економічно беззмістовно. І це я кажу лідерам Європейського Союзу, що ви просто робите газ, який ви будете купувати, дорожчим, а свою економіку неконкурентоздатною. І ви дієте в даному випадку аж ніяк не тільки в інтересах України. Ви дієте в інтересах єдності Європейського Союзу і конкурентоздатності Європейського Союзу. І я хочу вас запевнити, що мій голос, так само як і голос України, дуже добре почутий. Учора на безпековому форумі ви чітко заявили, що Україна наполягатиме на отриманні плану дій щодо членства в НАТО. З огляду на те, що у нас війна на Донбасі, результати соцопитувань, все це логічно. Але наскільки це реалістично? Адже всі кажуть, що країни в стані війни в НАТО не беруть. Нам колись сказали, що ми не підпишемо угоду про асоціацію. Потім казали, що нам не нададуть безвізовий режим. Потім казали, що країнам в стані війни ніхто ніколи не надасть літальну зброю. Потім казали, що у нас нічого не вийде. Дивіться, я закликаю, не звертайте увагу на тих, хто намагається зупинити наш український рух. Я не дозволю цього зробити. Я впевнений в тому, що у нас є спільні питання безпеки.
Це не лише питання української безпеки. Це питання регіональної безпеки, європейської безпеки і трансатлантичної світової безпеки. І світ зацікавлений мати Україну в форматі безпекового об'єднання. Друга позиція. У нас є рішення Бухарестського саміту НАТО 2008 року, який тримає двері відкритими. І питання стоїть перед Україною. Ми маємо імплементувати або гармонізувати українське законодавство з законодавством країн НАТО. Ми зробили величезний крок. Президент вніс, а Верховна Рада підтримала майже конституційною більшістю в першому читанні законопроект про національну безпеку. Це базовий законопроект інтеграції України в НАТО. Навіть мови немає. І третя позиція. Я хочу нагадати вам, що ключові провідні країни-члени НАТО – Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція – є гарантами української безпеки по Будапештському меморандуму. Інших механізмів забезпечення української безпеки, ніж зараз членство України в НАТО, не існує. І мова йдеться про те, щоб вони виконали взяті на себе зобов'язання. І ми будемо дуже наполегливо робити всі необхідні кроки для того, щоб забезпечити нашу безпеку. Наголошую, що український воїн сьогодні на сході нашої країни захищає не лише українську землю. Він захищає свободу і демократію, і європейські цінності нашого цивілізаційного вибору, Європейського Союзу. І порушити цю позицію я нікому не дозволю. І ви бачите, що і зараз, і на безпековому форумі в Сполучених Штатах Америки, черговий раз, кожен раз йде підтвердження підтримки євроінтеграційних і євроатлантичних аспірацій, побажань України. Тому нам треба своє робити. І я в цьому не маю жодного сумніву. Дуже коротке запитання, уточнення з приводу надання плану дій щодо членства. Україна буде подавати окрему заявку, і коли це може відбутися? Україна вже звернулася листом за підписом президента щодо бажання отримати перспективи членства. Це вже відбулося, це було дуже широко висвітлено в засобах масової інформації. Україна стала країною-аспірантом, тобто вона вже подала своє прохання, і на сьогоднішній день жодних юридичних перешкод щодо цього немає. Це позиція перша. І друга позиція, що ми нікому не дозволимо і використовувати ті чи інструменти для того, щоб нас зупиняти. Країна знаходиться в стані війни. Країна є об'єктом агресії. Ми пов'язані багатьма багатосторонніми, двосторонніми угодами. І зупиняти наш рух буде надзвичайно небезпечно. Є і інші позиції, які ми сьогодні активно намагаємося робити. Вчора було, я озвучив також декілька важливих ініціатив щодо врегулювання наших відносин з Російською Федерацією. Перше, це є ініціатива про призупинення окремих статей Великого договору з Російською Федерацією. Наголошую, що коли окремі критики кажуть, а чого ж ви раніше цього не робили? Почекайте, так у вас було там 3,5 роки, коли ви мали це зробити. Ні, дорогі мої. Тут треба бути абсолютно компетентним і професійним. Юридично країна повинна мати підстави, відповідно до 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, щодо призупинення цих статей. І в першу чергу це стосується, якщо країна є об'єктом агресії і зупиняє їх в рамках забезпечення прав на національну оборону. І ні в 14-му, ні в 15-му, ні навіть в 16-му році загальновизнаного терміну російська агресія в міжнародних документах нам не погоджували. Всі стидливо це казали, що, друзі, це конфлікт на сході України. Який конфлікт? Громадянська війна чи щось інше? Все воно йшло в форматі російської гібридної війни. І лише в 17-18 роках міжнародні документи, в першу чергу, після прийняття закону про реінтеграцію Донбасу,
йшов офіційний термін, як в українське законодавство, так і в міжнародні документи, російська агресія. І в зв'язку з агресією Україна сьогодні має право призупинити і норму щодо стратегічного партнерства, і норму щодо військової співпраці, і норму щодо військової технічної співпраці, і багато інших норм, які на сьогоднішній день не є в інтересах України. Але твердо залишаються норми про суверенітет, територіальну цілісність і незалежність України, про міжнародно визнані кордони, які зафіксовані в цьому договорі. І те, що на сьогоднішній день обов'язково працює на нас, воно залишиться. Ця модель має бути найближчим часом мною запропонована Верховній Раді. І я твердо переконаний, що Верховна Рада з цього приводу мене підтримує. Так само, як і прохання для нашого Кабінету міністрів і для Верховної Ради щодо виходу або припинення перебування України в органах СНД і відкликання наших представників з Мінську. Бачите, у нас скільки величезних, надзвичайно активних ініціатив. І хочу вас запевнити, що ця наполеглива робота буде продовжуватися. Ви якраз відповіли на мой вопрос, поэтому я хочу спросить относительно Ахінської тройки. Це значить, що нормандська четверка більше не існує? Друзі, немає ніяких Ахінських троєк. Двоєк або чого іншого. Є факт, коли Україна буде використовувати будь-які міжнародні формати, починаючи від Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки ООН. Нещодавно було прийнято рішення ЮНЕСКО по спостереження за абсолютно брутальним варварською поведінкою Росії на території окупованого Криму. Рішення Ради з прав людини Організації Об'єднаних Націй, рішення щодо Міжнародного суду ООН. Всіх міжнародних майданчиків для захисту національних інтересів України. Ну, звичайно, що коли президента України запрошують в Аахен, там будуть присутні велика кількість міжнародних лідерів, то там будуть проведені в тому числі і консультації, в тому числі і стосовно безпекових питань. А чому ви говорили з Терезою Мей по телефону? З Терезою Мей ми говорили про... Перш за все, я висловив підтримку щодо дій Великої Британії в зв'язку з хімічною атакою проти Британії і громадян Британії з боку Російської Федерації. Скоординували наші дії щодо співпраці в обміні розвідданими, в військовій, військово-технічній співпраці. Підтримка Великої Британії питань санкцій проти Російської Федерації. Мова не йдеться про те, що а чому ви раніше там не застосували санкції проти тої чи іншої російської компанії? Якщо російська компанія на сьогоднішній день не працює в Україні, застосування санкцій було беззмістовним. Для мене головна мета, щоб санкції були глобальними. І тоді, коли санкції глобальні, вони є ефективні. Вони ж робляться не для піару. Вони робляться і не для того, щоб там якось нашкодити Росії. Мова йдеться про те, щоб створити потужну мотивацію Росії повернутися за стіл переговорів, забрати війська з української території, дозволити не застосовувати право вето по миротворцях, припинити агресію проти українського Донбасу і українського Криму. І тут ми маємо зробити, англійською мовою це каже tailor-made, дуже детально розраховано ювелірну роботу, яка принесе обов'язково свій результат. 4-3 роки тому ніхто в успіх цієї позиції не вірив. Я хочу нагадати, рік тому, одразу ж, як був обраний президент Трамп, що казали мені? Все, Україну розміняють на Сирію, Трамп за спиною України домовиться з Путіним, а Україна залишиться на узбіччі. Де зараз ці критикани, так звані експерти, які безперервно з екранів українського телебачення розповсюджували цю так звану зраду. От на сьогоднішній день я впевнений, що по тим питанням, де є пряма відповідальність президента, по питанням зовнішньої політики, Україна сьогодні знаходиться на дуже високо в порядку денному всього світу, і в тому числі наших партнерів. В питаннях національної безпеки і оборони,
Я пишаюся тим, яка створена українська армія, якої не було. На сьогоднішній день вони демонструють найкращі показники в будь-яких спільних тренінгах з будь-якими нашими партнерами. І я дякую за нашу сьогоднішню дякую зустріч. Дякую вам за вичерпні відповіді. Спасибі до зустрічі. Велике. І ще раз Христос Воскрес. Так, зі святом. Спасибі вам.